двох на піхоту противника. После цього хата і тяжелий пулемет. Ви уничтожаєте нахуй все, що було, вижигаєте. Я теж нам одного тут ставити на поїзд. Я видвигаю зразу з хати, через 5 хвилин я займаю позицію на окопах, правильно? Плюс-плюс. Прийняв. Ми на углу продвигаємося до позиції Славоти. Плюс. Ми 5 днів займалися, у нас був налагоджений навчально-тренувальний процес для наших піхотинців. Вони працювали, тренували роботу малих груп, тренували стрілецьку підготовку, робили вправи, займалися медициною тактичною, навчались надавати першу домедичну допомогу, евакуювати, вчились інженерно-саперній справі, вчились будувати укріплення. Зараз у нас був заліковий день. Тобто ми оці всі, цей весь комплекс навчань, які проходили тут бійці, об'єднали в таку умовну операцію. Парні, прикриваємо гриба, прикриваємо гриба! Отримали завдання, підготували наявні сили та засоби, спланували його і зараз виконували. В принципі, все. Значить, Николай Дмитрійович Баздирів, В'ячеслав Васильович Засідателів. Стой. На, вечірку, хрестиком. Хто ліквідував? Василій Леонтьевич Волгін. Так, значить. А двоє де ділись? С'їбались, дядя. Вертольоті вивезли.